звертаємося до мешканців Черкащини. Зберігайте спокій, чітко слідуйте інструкціям військових та місцевої влади. Не піддавайтеся ворожій дезінформації. Управління Служби безпеки України в Черкаській області та всі силові органи регіону посилили захист об'єктів критичної інфраструктури та громадського порядку. Спрямовані дії на недопущення диверсій, протидії іншим проявам війни. Іде максимально злагоджена робота для найбільш ефективного захисту нашої країни та безпеки жителів регіону. Водночас ми закликаємо громадян користуватися лише перевіреною інформацією із офіційних джерел та не поширювати дані про пересування та місця дислокації українських військових та техніки, місце розгортання блокпостів. Важливо не запускати квадрокоптери, дрони, безпілотні літальні апарати, оскільки до них буде застосовано військову техніку. Крім того, просимо інформувати правоохоронців у випадку прибуття чи перебування у регіоні підозрілих осіб, які виявляють підвищений інтерес до військових об'єктів, будівель органів державної влади, об'єктів критичної інфраструктури та місць масового перебування людей, появи підозрілих транспортних засобів чи безпілотних літальних апаратів поблизу стратегічних об'єктів, виявлення підозрілих предметів чи засобів ураження, отримання інформації про наміри здійснення диверсійної чи терористичної діяльності або інших протиправних дій. У випадку отримання такої інформації просимо повідомити до Управління Служби безпеки України в Черкаській області за номером цілодобової гарячої лінії або на електронну поштову скриньку.